Дошкуляє алергія? Спробуй Едем. Едем. Відчуй життя без алергії. Їх створили, щоб врятувати планету, а тепер вони – одні з головних забруднювачів довкілля. Неочікувана доля поліетиленових пакетів. Створили пластикові пакети 1959 року. До того існували тільки паперові. І довкілля від того неабияк страждало, вирубували надзвичайно багато дерев. Тож шведський інженер Стен Густав Тулін винайшов більш екологічну альтернативу – багаторазові поліетиленові пакети. Надійні, водонепроникні, тривкі – вони мали слугувати людям роками. Тулін не очікував, що його винахід почнуть викидати одразу після використання. Наразі майже трильйон пакетів використовують в світі на рік. Це 2 мільйони на хвилину. І більшість потім опиняється просто в довкіллі – на сміттєзвалищах чи в океані. Страждають і тварини. Доволі часто морські савці заплутуються в таких пластикових пастках і задихаються. Боротьба проти поліетиленових пакетів активно триває вже понад десятиріччя. Пандемія коронавірусу трохи пригальмувала її. Численні магазини, ресторани та компанії доставки повернулись до таких пакетів, як нібито більш гігієнічних. Але екологи сподіваються, це тимчасовий крок назад. Загалом в Європі провідною країною в цій боротьбі є Франція. Саме Франція першою у світі заборонила тонкі поліетиленові пакети, які зазвичай використовують для пакування овочів і фруктів. В Україні їх ще називають маєчки. А звичайні пластикові пакети обклали додатковими податками ще в 2016 році. Анна Гарма живе у Франції вже понад 17 років, і для неї поліетиленовий пакет вже давно моветон. Ці пакети, які були на касі, їх зараз немає, а ті, які передбачені для зважування фруктів і овочів, їх замінили якраз на пластик, які з якоїсь натуральної сировини. Серед популярних альтернатив – паперові пакети, бавовняні сумки та навіть добре знайома авоська. Зараз, за всі ці роки, я бачу реальні зміни. Тобто люди дуже набагато частіше приходять якраз з тканинними якимись, наприклад, мішками, або з тими самими кравчучками чи авоськами. Але майже з усіма нібито екологічними замінниками не все так просто. Негативний вплив викинутого пластикового пакета беззаперечний. Але само виробництво надзвичайно ефективне. Для порівняння, виготовлення паперового пакета потребує набагато більше води та енергії, а бавовна вимагає значних земельних і водних ресурсів для вирощування. У європейських країнах також популярні пакети з біопластику. Вони виробляються з натуральних полімерів на основі кукурудзи, картоплі чи цукрового черету. Але несумлінні виробники іноді не дотримуються технологій, і такі пакети також потім не розкладаються. Тож найкраще рішення – просто використовувати сумки та пакети, які ви вже маєте. Сам винахідник поліетиленового пакета завжди тримав один у кишені. Про всяк випадок.